Спочатку збройного конфлікту на сході України німецький уряд та міжнародні фонди надавали суттєву підтримку тимчасово переміщеним мешканцям Донбасу. На черзі новий проект, у якому братимуть участь Харківська, Дніпропетровська, Запорізька області та території Луганщини та Донеччини, що нині є підконтрольними уряду України. Відомий і кошторис. Це сума в розмірі 12,5 мільйонів євро. Основне направлення цього проекту – це соціально-психологічна підтримка, це створення нових дополнительних місць в дитячих садах, там, де є можливість не достраювати, ну, там, половину здания, например, а просто отремонтировать помещение, завести туда мебель, завести детское оборудование, игрушки и провести тренинг для воспитателей детских садов. Пропагуватимуть для молоді у рамках програми «Здоровий спосіб життя». З цією метою частину гранту витратять на спортінвентар для місцевих шкіл. Але жодну з цих ініціатив ЮНІСЕФ не зможе реалізувати, кажуть представники фонду, без підтримки громади та особливо влади. Адже саме за участі місцевих чиновників і визначаться зі списком об'єктів, які охопить проект. Тому що навіть якщо ЮНІСЕФ закупає і привозить якісь товари, грузи, матеріали, то це, звісно, відповідальність місцевої влади забезпечити, щоб це поступило в кожну сім'ю, каждому ребенку, который нуждается. И если речь идет о создании, например, дополнительных мест в детских садах, то ЮНИСЕФ может помочь наладить инфраструктуру, но зарплату воспитателям, питание этих детей – это то, что, конечно, должна местная власть обеспечивать. Підготовча стадія проекту розпочнеться вже на початку цього року. Результат співпраці, підкреслили у ЮНІСЕФ, можна буде побачити не раніше, ніж через кілька місяців. До того ж, у фонді наголосили, у 2016-му поглиблюватимуть співпрацю з місцевими організаціями. Такою стане, зокрема, благодійний фонд «Станція Харків». Олеся Гузун, Ігор Мельник, Ірина Сафіна, Вісті.